Кнопки екстреного виклику наразі розташовані у кожній із 75 карет швидкої у Дніпрі. Поліція обіцяє приїжджати на місце виклику не більше, ніж за 20 хвилин. Міру називають вимушеною. На бригади швидкої все частіше нападають. Участили случаї нападіння на працівників врачей, фельдшера медицини катастроф, а також нападіння і на автомобілі, хищення з автомобілей. Це доволі часто у нас відбувало. На моніторі в Державній службі охорони висвітлюється, якщо кнопка срабатується по ініціативі водителя, яка машина, адрес, усе те саме. І ближайший у секторі, в якому знаходиться те саме, автомобіль під'їжджає. Служба охорони. Пан Віталій 15 років працює водієм швидкої. Каже, сам у ситуації, коли б знадобилася кнопка, не потрапляв. Однак згоден, випадки загрози життю медпрацівників на викликах не поодинокі. Мені нічого ні разу не пригодилось. Але случаї бувають різні, тому я думаю, вона необхідна. Я знаю, ситуація була, у нас водитель пострадав, коли бригада була на визові, а мимо проходила п'яна компанія. Начали стучать по машине, водитель сделал ему замечание. Ну, все, они его вытащили из машины и побили. Вот. Если бы у него на тот момент была эта кнопка, он мог бы ее нажать, скажем так, и, там, ну, не знаю, закрыться в машине, дождаться помощи. Один випадок був, это 319-та «Газель» на той стороне, на лівом берегу, воспользовалась кнопкой в связи с тем, что пацієнт, до якого вони приїхали, неадекватно почав себе вести, почав бити машину ногами і так далі, і тому подобне. Приїхала служба охорони, супроводили госпіталізацію в 6-ю горбольницю. Крилобережний Руслан Герасименко, новини 9-го каналу.